Ціна борщу. Як після повномасштабного вторгнення змінилися ціни на основні продукти харчування? І що прогнозують експерти? Майстер-класи, екскурсії та спортивні розваги. У Хмельницькому відкрили зимовий табір для дітей. Чи можна туди влаштувати дитину? Майстриня з ярмолини створює мережевні різьблені писанки, які має у своїй колекції президент. Продавчиня Любов Літинська торгує на ринку м'ясом птиці. Ціни на нього, розповідає жінка, з початку повномасштабної війни трохи зросли. Курка, індик, качка, отаке все. Ну, люди купують, бо свята, там не дуже на ціни звертають увагу, звісно. Ну, була, наприклад, там 70 гривень, навіть, там, ну, зараз 80, ну, ціла курка. Пенсіонерка Ганна Вільчинська живе у місті. Жінка каже, продукти купує на ринку. У мене дачі немає, я все купую. Яйця і тулуби. Яйця брала. Яйця 55 гривень. До війни була цибуля і 6 гривень, а тепер 30 гривень. Є різниці, дуже великі різниці. Ціни на курячі яйця зараз коливаються від 50 до 60 гривень, розповідає продавчиня Марія Дунець. Жінка каже, скільки вони коштували минулого року. 65, 68, до 70 гривень. Ну, і взагалі ціни вже після свят пішли на низ. По цінах відрізняється по сортах, іде по категоріях, вірніше. І яка закупка з фабрики? Перша категорія є вища. Як змінювалися ціни на соціальні товари у Хмельницькій області, за даними Держпродспоживслужби, ви зараз бачите на екрані. Кілограм хліба коштує 24 гривні 34 копійки. На початку повномасштабного вторгнення він був 19,15. Протягом минулого року подорожчали крупи, подешевшали, зокрема, деякі види городини та куряче м'ясо. Про це розповіла начальниця управління захисту прав споживачів головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олена Лошанюк. Буряк столовий, от він здешевшав з 42 до 12 гривень. Мука борошно-пшенична, воно здешевшало з 17 до 16 гривень. Хочу сказати, що тушка куряча, яка також відноситься до продуктів першої необхідності, і вона, на неї регулюються ціни, також здешевшала навіть на гривню чи на дві. Продавчиня Наталя Лукіянюк розповідає, цьогоріч врожай на городину гарний. Ціни на ринку на неї змінилися мало. Жінка каже, капуста білокачанна подешевшала. Капуста була вторік дорога. Капуста була 25 і більше, а цього року 10 гривень. Олена Лошанюк каже, є продукти, які подорожчали, і ціна на них не падає. Крупа гречана, от вона зросла з 40 до 70 гривень, це станом на грудень. За рік вона коливалася, ми знаємо, що сягала і 100 гривень, і більше. А це яйця курячі, які також зросли в ціні. Ціни на продукти харчування зростали з початку повномасштабної війни. Про це телефоном розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Експерт говорить, що впливало на вартість. Перші місяці війни дуже сильно були зруйновані логістичні ланцюжки зв'язків постачання продуктів там, і інших видів харчування. Відповідно, це все додатково обтяжувало логістичні затрати. Осінню на зростання цін, за словами Дениса Марчука, вплинули обстріли Росією української інфраструктури. Вже з цього періоду фактично фіксуємо додаткове обтяження ціни за рахунок додаткових витрат, які несуть товаровиробники від моменту застосування альтернативної енергоносії. Найдорожчий зараз якби огірок, напевно, що тепличний огірок. Оце зараз найдорожче, тому що проблема зараз з подачею тепла. Багато теплиць працюють на генераторах. Української помідори немає, лише турецькою турбуємо, то 85 гривень. За словами Дениса Марчука, поки ціна деяких продуктів може впасти тільки через сезонність. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Українці і жителі Хмельниччини в 2023 році не відчують дефіциту основних продуктів – молочки, хліба та олії, розповідає телефоном генеральна директорка Асоціації виробників молока України Анна Лавренюк. За її словами, обсягів молока та молочних продуктів, вироблених в західних областях, цілком достатньо для внутрішнього споживання. Хоча поголів'я великої рогатої худоби порівнянні з 2021 роком зменшилось на 233 тисячі корів.
Маємо зауважити, що при цьому у статистиці наразі досі не враховується, немає даних. По таких областях, як Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, збір даних звідти неможливий. Викликів наразі в підприємств залишається дуже багато. Тим не менш, у зв'язку з блокуванням експортних каналів через МОЛР та неможливістю збуту рослинницької продукції, саме молочно-товарна ферма стала головним донором обігових коштів для підприємств. І ті господарства, які мали тваринництво, вижили і мали можливість і зберегти робочі місця. За її словами, в поточному році можливе подорожчання деяких продуктів, якщо знеструмлення триватимуть і надалі. Оскільки частка електроенергії в собівартості виробництва молока при використанні дизель-генераторів зростає в 5-6, а подекуди в 10 разів. Із її слів, займатися сільським господарством у прифронтових та деокупованих областях наразі ризиковано. Близько 45% посівних площ України в окупованих і прифронтових областях обробляти неможливо, хоча сапери розмінували вже майже третину сільгоспугідь. І саме через цю причину підприємства не змогли посіяти озимі зернові, і дуже високий ризик того, що і ярі зернові вони також не зможуть посіяти. Якщо на 2023 рік робити прогноз, то аналітики сходяться на думці, нас скорочаться посівні площі на 40-45% під зерновими, а вал збору зернових впаде на 60%. Підприємства змушені будуть змінювати структуру посівів на користь олійних культур, орієнтовно на третину. Очікуваний вал зернових у 2023 році знижений зараз на 60%. Порівняно з 2021 роком і на 37% порівняно з результатами 2022 року. Очікується, що в 2023 році зернових ми зможемо зібрати приблизно 34 мільйони тонн. Олійних прогнозується навпаки зростання на 13% і на експортний потенціал наш. Порівняно із тими 85 мільйонами тонн, які ми могли експортувати в 2021-2022 маркетингового року, упаде до 35 мільйонів тонн. Хоча внутрішнє споживання в наше буде однозначно забезпечене, нашим споживачам немає про що хвилюватися. Станом на 4 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 108 910 російських військових. Противник втратив 3038 танків та 6106 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2039 артилерійських систем, 424 реактивних систем залпового вогню та 215 засобів протиповітряної оборони. І 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1842 безпілотних літальних апарата та 270 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4745 одиниць, спеціальної техніки – 181. За 315 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 723 крилатих ракет. Прорізаємо. Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності Центру Плоскирів Ольга Шевцова допомагає 9-річній Анастасії Уваровій зробити зимового янгола з паперу. Дівчинка розповідає про свій виріб. Я його зробила в підтримку до України, а думаю подарити його мамі. Визначився з кольорами для свого виробу і 10-річний Дмитро Берцюг. У мене є така ідея, що то буде синє, то жовте наполовину, то, мабуть, оранжеве. Майстер-клас із виготовлення зимового янгола організували для дітей гуртка зимового дозвілля «Зима моєї мрії», що вперше відкрили в спортивно-культурному центрі Плоскирів. У нас була гарна практика в літні місяці проводити такий літній табір для діток, а в цьому році ми вирішили, що зимові канікули – це гарний привід знову ж таки зібрати дітей, організувати їм цікаве та корисне дозвілля, ну і трошечки розвантажити батьків, щоб вони могли займатися своїми справами. За словами Ольги Шевцова, кожного дня для гуртківців підготовлена програма. Разом із майстер-класами для них організовують квести, екскурсії та спортивні розваги. Зокрема, після вироблення зимового янголу діти відвідали Криївку. Хто знає, що таке Криївка? Я забув. Забули, так? Це Криївка – це місце сховища, укриття воїнів. Повстанців часів ООН УПА. Відвідувачі Криївки дізналися про особливості схову, тих, для кого його створювали, і їхній побут. Все прям атмосферно, так класно. Дуже багато цікавих речей, які от такі діти, як я, напевно, ніколи не знали і взагалі про їхнє існування не знали. Тому дуже прикольно іноді подивитись на такі речі, старі, такі прикольні. От мені сподобалось. Після екскурсії на дітей чекала зустріч із поліцейськими. Кожен з нас від народження, від появи на світ має свої права. Ми не забуваємо, що про що діти.
про обов'язки. Ми сьогодні завітали з метою профілактики, поспілкуватися з дітками і нагадати їм про правила дорожнього руху, також поговорити про безпеку в такий важкий час, військовий стан, нагадати, як себе поводити під час повітряної тривоги, загальні питання. Ну, звичайно, на завершення хочемо зробити їм приємне, подарувати флікери, світловідбиваючі елементи, які будуть, завдяки яким вони будуть помітними на дорозі. Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності центру Плоскирів каже, намагалися зробити все, аби перебування дітей у гуртку було безпечним. Ми маємо укриття на території нашого спортивно-культурного центру Плоскирів. Воно облаштовано, так пройшло перевірку від представників ДСНС. Також на випадок вимкнення електроенергії ми попіклувалися про те, щоб в нас був електрогенератор. Працюватиме гурток зимового дозвілля в Плоскирові до 6 січня. Долучитися до нього можуть діти віком від 6 до 12 років. У разі продовження зимових канікул роботу гуртка також готові продовжити. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Наталія Остапчук, викладачка Ярмолинецької школи мистецтв, розповідає, свої писанки на шкаралупі страусиних яєць починає робити одразу після Нового року. Зараз навіть новорічні писанки можуть бути. Писанки взагалі починають писати після Нового року. Чи писанки не малюють, їх пишуть. Тому що ми якби пишемо, ми закладаємо інформацію. Позитивно, звичайно, з побажаннями, тому що кожен символ, він щось означає. Я домовилася з чернівецькою фірмою, я їм зробила партію писанок і приїхала, і вони мені дали дуже багато страусиних яєць. У мене зараз в планах робити мішану техніку, розписувати і різьблення. Поміж різьбленням був кольоровий розпис. Всередині їх можу позолотити, зверху можу якісь деталі. Наталія розповідає, має чимале домашнє господарство. У мене 20 кіз, у мене ці корейські поросята, ще є корова, є теля, є пси, коти, кури, качки. Тож займатися творчою роботою, каже, може лише вночі. Тільки вночі, вже все тихо, спокійно, і діти сплять. На подвір'ї теж тихенько, тільки інколи півень закричить. То вже я орієнтуюся, скільки часу, чи то 12 годин ночі, чи то 3 години ночі. Працюючи, я не відчуваю часу, не відчуваю втоми. Вже інколи, коли там встану з крісла, там вийду, тоді вже можу відчути, що то вже пора відпочити. Наталія викладає образотворче мистецтво і веде гурток писанкарства. Каже, дітям це дуже подобається, та різьблення на шкаралупі не для дитячих рук. Це надто тонка робота, яка вимагає точності. Називаю їх мережевні писанки. Мережевні, вони дуже такі хрупкі, такі делікатні, але, кажуть, майстер, чим більше дірочок зробить, тим він майстерніший. Лопало багато, було вже таке, що готова робота, людина взяла дивитися і, ой, мені це подобається, тому що потрібно відчувати майбутній візерунок, відчувати цю шкаралупу, щоб вона не лопла. Хоча страусине яйце, воно міцне, але все рівно жодної людини не було такої, що їй не подобається. Саме краща винагорода для мене – це коли людям подобається. Для кожного майстра – це саме вища винагорода. Наталія каже, її мережені писанки є в багатьох країнах світу. Розповідає, туристи Західної Європи та навіть Японії купували її витвори. І в Україні в приватних колекціях їх багато. У мене велику партію ще Ющенко купив. Поїхала на один фестиваль в Врахові. Підношу голову, дивлюся, Ющенко стоїть і так каже, цю, беремо. Через тиждень чи дві неділі в Чернівцях. І Катерина Ющенко прийшла і всі решта у мене забрали. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.